Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про негоду, власне, як наслідки стихії, якої шкоди вони наробили на Чернігівщині і яку боротьбу з ними ведуть. А також, де можна буде зігрітись під час морозів, нам розповість начальник управління організації цивільного захисту інформації та зв'язку Володимир Селюченко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Володимире, отже, ну, Україну засипає снігом фактично всі області, окрім, мабуть, там Західної. Чернігівщина не виключення. Найбільше занепокоєння, зрозуміло, викликають автошляхи. Розкажіть, яка ситуація в області, чи розчищаються вони на сьогодні, на даний момент тут? Ну, те, що касається ситуації із снігопадами, які мали місце останні дні, тут ситуація більш-менш у нас така краща, ніж в інших областях. Так, на території області випало близько 30-40% загальномісячної норми. Ну, порядка 10 до 20 сантиметрів сніговий покрив склав. Те, що касається розчищення доріг загального користування, було залучено більше 101 техніки, підрозділи облавтодору, які розміщені на території області, це в кожному райцентрі, в Чернігові, в райцентрах, і здійснювалася очистка доріг. Те, що касається населених пунктів, то доріг комунальної власниці, тут, звичайно, ця нелегка ноша випала на комунальні підприємства, які безпосередньо знаходяться і підпорядковуються органам місцевого самоврядування. Ми бачимо, що по Чернігові були деякі проблеми, але в цілому вони вирішені, і заторів у нас не було. В принципі, ситуація контрольована, і затримок руху транспорту не було по території області, на мостах і на дорогах загального користування. Хто взагалі відповідає за вчасне розчищення шляхів? Це облавтодор? Якщо брати дороги загального користування, звичайно, це служба автомобільних доріг в Чернігівській області і її структурний підрозділ, державне підприємство Чернігівський облавтодор, який має на те відповідні сили і засоби для розчищення доріг і для посипки піщано-сольової суміші цих доріг, щоб не було ожеледиці. Те, що касається, що відноситься до міст загалом населених пунктів в області, то, звичайно, по населених пунктів тут це повноваження органів місцевого самоврядування. Якщо такі міста обласного підпорядкування, то як Чернігів, Ніжин, Прилуки, то тут більш-менш ситуація ясна і більш-менш вони забезпечені технікою і посипочним матеріалом, то у простих селах, ну, в звичайних селах, звичайно, ситуація трошки складніша, тому що там залучаються і сільгосппідприємства, якщо вони є, і приватні підприємства, і якщо є комунальні підприємства. Таким чином вирішують питання. Ну, я ж говорю, проблеми не було, тому що, на щастя, сніговий покрив невеликий у нас в області на цей час. Днями відбулася селекторна нарада із прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, і голова Чернігівської обласної державної адміністрації зауважив, що у нас на Чернігівщині 30-40% рухомого складу прибиральної техніки, вони зношені. Поясніть цю ситуацію, і, власне, чим ми тоді прибираємо, якщо такий відсоток зношеної техніки? Ну, зношена техніка – це не значить, що вона не працююча. Да, дійсно, фізично, може, і морально вона застаріла, але використовується так, як іншої, в принципі, немає. І нам необхідно вирішувати ті завдання і ту роботу, яка покладена на ті ж самі підрозділи облавтодору. І, як я сказав, це питання, незважаючи на те, що такий сніг був, досить таки сильний снігопад пройшов, але впоралися, так. А те, що касається, я ж говорю, комунальних підприємств, то по Чернігову ми бачимо, що тут і нова техніка вже працює. Ну, це в залежності від бюджетів, да. Тому що, якщо брати службу автомобільних доріг, підрозділ облавтодор, це фінансування йде з державного бюджету, ну, звичайно, є проблеми. Ну, але на сьогоднішній день справляються. Ви от під час таких надзвичайних ситуацій маєте сповіщувати населення. Ця ситуація підпадала під категорію надзвичайних? Так, звичайно. У нас налагоджений такий зв'язок і служби автомобільних доріг, і з обласним гідрометцентром, і в разі погіршення погодних умов, вже прогноз, якщо складається, вони передають нам. У нас є відповідна апаратура,
яка має можливість, ми оповіщаємо всі обласні управління, які, яким необхідно це знати, і плюс всі органи, місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування про погіршення погодних умов щодо вжиття заходів, щоб зменшити затрати, зменшити якісь наслідки цих надзвичайних ситуацій, які матимуть місце найближчим часом. Так що це було в тому числі по цим погодним умовам. Це, власне, було зроблено, так, тому було що попереджали. Зроблено. Так, так. А от, власне, сповістили далі, які дії? От як воно йде зверху донизу, ці накази? Ну, хто задіяний? Дивіться, тут у нас, якби, здійснюємо ми двоякий такий контроль за оповіщенням. Тому що у нас зараз ми зробили модернізацію нашої системи оповіщення вже з урахуванням тих цифрових технологій сьогоднішнього дня. Це ми оповіщуємо керівників, а керівниками являються на рівні району, це голова районної держадміністрації, місто – це міський голова. Всіх цих керівників ми оповіщуємо безпосередньо через операторів мобільного зв'язку на мобільні телефони, на їхні номери мобільних телефонів. І це сприяє тому, що вони приймають якісь управлінські керівні рішення значно швидше щодо залучення техніки, щодо вчасного реагування на ті події, які можуть мати місце на відповідній території. Прем'єр-міністр дав доручення відновити в регіонах роботу оперативних штабів от саме на зимовий період. Що це за штаби і хто до них входить, яка, власне, користь з них людям? Дивіться, так, є така система, є таке завдання. У нас в області також створений обласний оперативний штаб по реагуванню на надзвичайні ситуації в осінньо-зимовий період 2017-2018 років. Очолює цей штаб заступник голови обласної державної адміністрації Сергієнко Сергій Федорович. Входять відповідні керівники обласних управлінь, тому що це обласний штаб. Дано завдання по створенню відповідних штабів органів місцевого самоврядування, місцевим органам виконавчої влади. Яке їх завдання? Ну, в принципі, те завдання, що... Те, що вони виконали. Оперативне реагування на ті обставини, на порушення нормальних умов життєдіяльності на відповідній території. Якщо обласний штаб, це ми розглядаємо на рівні області. Якщо якось виникає щодо залучення додаткової техніки, тому що бували випадки, що військові частини залучали по витягуванні цих грузових великих автомобілів, великовантажних автомобілів. Ну, для цього, для оперативного реагування, в принципі, він оперативний штаб називається, для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. А якої шкоди негода наробила із дротами, із електродротами? Скільки сіл обесточено в нас на даний момент? Ну, є проблеми на території нашої області, це і північні райони області, і південні. Якщо брати вчорашній день, це було 12 населених пунктів, сьогодні вранці 16 населених пунктів. Станом на сьогоднішню, на цей час залишилося знеструмленими 2 населених пунктів. Аварійно відновлювані бригади Чернігобленерго працюють в такому посиленому режимі, забезпечені відповідними матеріалами. І ми бачимо результат, якщо вранці було 16, то зараз 2 тільки не залишились населені пункти. Тому відповідна робота проводиться, є результат від цієї роботи. Поки що маємо проблему зі снігом, але незабаром нам обіцяють морози, в принципі. От коли почнуть працювати пункти обігріву по області? Ну, є відповідна вказівка щодо створення цих пунктів обігріву. Пункти поставлено завдання органам місцевого самоврядування, тому що, в принципі, вони повинні створювати ці пункти обігріву на відповідній території. Для чого вони створюються? Ну, тут різні завдання, тому що є стаціонарні пункти обігріву, є пересувні пункти обігріву. У разі необхідності, ми знаємо, що рятувальники наші, це фахівці підрозділів управління ДСНС в області, виставляють палатки. Є в них 6 автомобілів потужної прохідності, які можуть надати допомогу громадянам, які застряли в снігових заметах, якщо, не дай Бог, чи в автобусі люди знаходяться, чи шкільний автобус. Ну, те, що відноситься до шкільних автобусів, ми стараємося попередити і у разі такого погіршення і на шляхах сполучення, і пониження температури, то попереджаємо відповідні органи влади щодо закриття школи, щоб заняття не проводилися у цей період. Стаціонарні пункти обігріву створюються зазвичай, це кафе, лікарні, підрозділи управління ДСНС в області, як ми називаємо пожежні підрозділи. Також, ну, це вже на розгляд місцевих органів місцевого самоврядування, також кафе відповідні. Ну, така практика у нас в області
застосовується, щоб, в принципі, більшість таких пунктів обігріву було по шляхах сполучення між населеними пунктами. Тому що саме велика загроза, якщо, не дай Бог, застрянедеся автомобіль, щоб надати швидку допомогу цим людям, які страждають від негоди, від значного пониження температури. Офіційно вони відкриваються чи функціонують, якщо температура буде нижче мінус 20 градусів. Тому на сьогоднішній день такої необхідності немає. А взагалі, от яку допомогу громадяни можуть отримати от в цих пунктах обігріву? Там жити, я так розумію, вони там не можуть. Так, звичайно, тому що ми знаємо, що в лікарнях так само. Це тимчасову допомогу, це зігрітися людині, щоб, не дай Бог, обмороження не отримала. Ну, надати першу допомогу таку, щоб людина не замерзла, як сказати простими словами. Напоїти її чайком, якщо людина зголодніла, такі якісь бутербродики надати. Ну і потім уже при необхідності чи при можливості доставити людини до її місця постійного проживання. Ну, це є проблемою, але вирішиться таке питання. А хто може зайти до пункту обігріву, попросити допомогу будь-хто? Чи були такі ситуації минулого року, що там нетверезим казали, що не... Ну, є така, зрозумієте, зазвичай, от навіть палатки наші встановлені були тут у Чернігові, дуже багато туди приходило людей без певного місця проживання. Ну, але незважаючи на це, їм надавалась допомога, тому що це все-таки люди, це наші люди. Так само Любий громадянин, да, звичайно, може зайти. Ну, це такий суб'єктивний фактор. Зрозуміло, що нікому не подобається людина, яка знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Ну, але потрібно підхід знаходити, контакт знаходити, надати, і щоб людина живою залишилася. От з палатками, з наметами, тобто зрозуміло, бачить намет, написано пункт обігріву, тобто туди можна заходити. Складніше із пунктами обігріву, які знаходяться в установах різних та організаціях. Як там має себе людина поводити? До кого звертатися? Якось, де знайти ту людину, яка може надати допомогу? Ну, є складнощі в даному питанні, тому, в даній роботі, тому що, дійсно, якщо брати лікарні, теж лікарні велике приміщення установи. Зазвичай в приймальних відділеннях лікарні це організуються пункти обігріва, де чайок, де бутерброд можуть надати. Ну, медичну допомогу. Медичну допомогу, звичайно, так, да, тому що для того є медичний заклад. Є проблеми в цьому. Щодо розміщення стаціонарних пунктів обігріву, знаходиться, буде відповідна інформація на офіційних сайтах місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Ну, але практика свідчить про те, що зазвичай ті люди, які читають сайти, вони не попадають у пункт обігріву, ми ж розуміємо, так, що це незахищені верстви населення зазвичай. Ну, по радіо, ну, я даже, ну, є складнощі. Тобто цей момент ще треба якось придумувати, вирішувати, власне. Так, так, є така проблема, є, мабуть, є напрямок роботи відповідної надо в цьому, тому що, ну, є проблема. А кошти на оці пункти обігріву, це держава виділяє, чи звідки вони... Ні, на жаль, держава не виділяє кошти. Це кошти безпосередньо органів місцевого самоврядування. Це їхнє, їхні повноваження. Ну, обов'язком важко це назвати. Це просто таке людяність їхня, тих керівників, що, ну, що це потрібно робити. І вже відповідні кошти виділяються, або створюється відповідний матеріальний резерв, і з цього виділяються, або кошти резервного фонду, якщо надзвичайна ситуація. У нас сніг, на Закарпатті зараз вода, там такі цілі озера позаливало села і так далі. Чи у нас за декілька днів, от ви в курсі всіх цих справ погодних, чи не очікується у нас така ситуація, що на нас буде фактично повінь взимку? Ну, на щастя, у нас місцевість рівнина, ми всі знаємо, хоча є і ріки такі повноводні, як Дніпро і Десна. Ну, за останні роки рівень води значно упав у них, і ми сьогодні радіємо наповненню русел цих річок. Загрози, щоб таке затоплення, підтоплення території, звичайно, у нас немає. Ми будемо раді, якщо це буде, якщо на заплаву річка Десна ж вийде, чи річка Дніпро. Тому загрози такої прямої, яка є на Закарпатті, тим паче у нас
річки не гірські, тихі вони, тиха течія йде. Тому загрози такої абсолютно немає. Населення може спати спокійно. Да, населення може спати спокійно, так. Які ще надзвичайні ситуації можуть виникнути зимою? Можливо, зараз пригадаєте, про які ми ще з вами не поговорили, але про які варто знати громадянам, мешканцям області? От в які ситуації вони можуть потрапити взимку? Можливо, хтось буде попереджений, тобто вже озброєний фактично, щось з собою візьме з дому там? Ну, тут головне, щоб на шляхах сполучення між населеними пунктами бували випадки, що людина, якщо заметіль така, вітер, просто людина блукає і не знаходить виходу з цієї ситуації. Тому така порада до громадян. Краще в таку погоду все-таки вдома знаходитись і без великої необхідності не виходити. Краще пересидіти в теплій квартирі чи в теплому будинку, ніж потрапити в якусь халепу, пов'язану з природними цими катаклізмами, які можуть мати місце на нашій території. Але якщо вже потрапили, то варто куди зателефонувати? Ну, телефонувати 101. Саме краще, служба цілодобово, 101. У нас також оперативна служба цілодобово, але безпосередньо, щоб не дати допомогу, це саме краще все-таки до рятувальників звернутися. І я думаю, якщо координати будуть визначені, де знаходиться людина чи люди, то допомога, звичайно, буде надана. Вони реагують досить оперативно. Я вам дякую за таку цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про негоду на Чернігівщині, в Україні загалом. Власне, як з нею ведуть боротьбу у нас в регіоні. До наступної зустрічі, наступної середи.